позашляховик вартістю до 3000 євро передала міська влада Тернополя для потреб батальйону особливого призначення «Січ». Автомобіль завантажили необхідною провізією і вже незабаром він поїде на схід. До збору коштів на позашляховик долучилися меценати, представники діаспори та звичайні тернополяни. Влада Тернополя передає для потреб військових вже п'ятий автомобіль. Я сьогодні ще раз хочу подякувати всім тернополянам, всім небайдужим за їхню підтримку, за те, що щодня допомагають бійцям АТО, тому що, на жаль, так ситуація є, але тільки спільними зусиллями можемо допомогти перемогти у цій війні. Позашляховик виконуватиме різні функції – евакуацію, транспортування поранених і перевезення бійців батальйону «Січ» та підрозділу «Карпатська Січ». Попри те, що у зоні бойових дій триває так зване перемир'я, обстріли зі сторони сепаратистів не припиняються. Є схожі автомобілі, можу визнати, вони виконують свою задачу на всі 100%. Тобто вони доволі надійні і прекрасно, і дуже навіть маневрні. Вони прекрасно виконують свою задачу. Автомобіль поїде у зону АТО не порожнім. Він повезе військовим допомогу – одяг, продукти харчування, ліки і навіть генератор.